Але за оновленою інформацією, сьогодні ворог вже двічі обстріляв наші опорні пункти біля Південного та Луганського. Напередодні один наш армієць зазнав поранення. Вчора ворог атакував 9 разів. Також по Південному, Богданівці, Павлополю, Водяному та Лебединському. Наші ж армійці облаштовують позиції. Ворог також робить інженерні роботи і готуються до наступних обстрілів. Подробиці далі в репортажі Тетяни Наконечної. Бензопила постоянно работает, то есть, мало ли, заготавливают, укрепляются, может, там какие-то доделывают укрытия. Такі звуки раз-пораз долітають сюди з того боку лінії фронту, користуючись яким-не-яким перемир'ям. Противник окопується, зміцнює свої позиції, а ще режим тиші, хоч і формальний, добряче сприяє ворожій розвідці. Іноді напрягає тишина іменно. Привык уже, когда стреляешь, то ты знаешь уже примерно, что, откуда, куда летит и тому подобное. А так ты сидишь тихо и в таком ожидании. За їхніми спинами будинки місцевих жителів, попереду за кількасот метрів уже ворожі бійниці. Окупанти раніше часто промазували, чи то випадково, чи навмисне, то важкі снаряди летіли в цивільні квартали. А це останнім часом загарбники економлять боєприпаси. Тут, в частности, работает больше снайпера, так как много местных жителей, из-за этого они пытаются точечно ударить, ну, как уничтожить живую силу, нашу живую силу. До лав 24-ї бригади днями долучилися молоді лейтенанти, випускники Львівської академії сухопутних військ. Серед них 22-річний Олег. Він міг служити в тилу, але обрав передову. Це свідомий би вибір, це я поступав під час ще війни, тобто то вже ми знали, що вона не кінчиться найближчі ці 4 роки, які ми навчаємося. Маючи відзнаку за успішне навчання, хлопець міг сам обирати бригаду і прийшов до 24-ї. Багато наслухані цією бригадою, взагалі це королівська бригада, її називають. Хлопці тут всі бойові. Командир підрозділу Дмитро закінчив ту ж академію тільки роком раніше, але з Олегом знайомий не був. Доля їх знову звела в одному окопі. Тепер підлеглим не натішиться. Підсилення для мене і для всього підрозділу. Молоді хлопці, гаряча кров в них. Прийшли з таким натхненням працювати. Коли випадає вільна хвилина, хлопці вмикають телевізор. Російські телеканали показують свого головного комуніста. Сепаратистські розказують, як карателі знову обстріляли мирних жителів Донбасу. Жінка була серйозно ранена. Їй прийшлось через обстрілюване поле ползти в сусіднє село, щоб вижити. Снаряди зі сторони окупованих районів, але жителі думають, впевнені, що це якби українські війська застосовуються. Але більшість місцевих жителів все ж налаштована до них привітно, кажуть армійці. От взяти зі всіх місцевих жителів, що я особисто знаю, багато хто налаштований якби проукраїнське, тобто вони вітаються, привітні люди. А але у вас автомат. Чи не тільки через те? Та ні, не завжди. Видно по людині, коли є нормальні. В Донецьку знаходиться дуже висока і потужна телевежа. І звідти транслюється сигнал на всі приймачі, які є от в цьому районі. Дуже добре, що продовжили мовлення армії ФМ, тому що для бійців це, напевно, єдиний ковток якихось нормальних новин з української території. У цих краях на 6-му році війни немає жодного українського телеканалу. Воїни готові боронити рідну землю, але до бою за свідомість українців хоча б на підконтрольній території час вже братися державі. Тетяна Наконечна, Данило Тузов та Андрій Білий-Іван. Факти. ICTV.